мені ще так, мені ще так. Ялинку привезли з Буковини, з Чернівців, на Майдан, бо ми будемо тут справляти Новий рік і Різдво. Купили ігрушки, зібралися і купили, і за півгодини її бігом прикрасили. І привезли з Чернівців талісман наш. Прапор України. Ще будуть, ще везуть з Буковини три ялинки на 3 метрове містечко. І ми збираємося там поставити теж наші ялинки. До речі, ця ялиночка, вона серце Сокальщини. Хлопці довго її шукали, правильно? А вона головне от таке, емоційно прикрашена в нас. Вона теж буде з нами, напевно, стояти до перемоги, ми так бачимо. Ставина, яка на сьогоднішній день у нас в країні, от вона пояснює це все, чому воно тим всім так прикрашено. Тобто ми знаємо, кожного року ми святкуємо Різдво, Новий рік. У нас прикраси зовсім інакші. Це можна назвати це так антиприкраси. Тому що якби ми б не хотіли цього бачити на своїх святкових ялиночках. Привезли з міста Золочів Львівської області. Прикраси до ялиночки виготовляли учні шкіл 1-4 школи. Є такі ялиночки картонні. А соняшники і квіти, звичайно, куплені. До Дня Святого Миколая, щоб дарувати подарунки дітям. А пісенько? А що знаєте? А послушний був? Точно слушався? Ну, хорошо, давай задумаємо. У нас приїжджав Святий Миколай, передавав подарунки.